Хмельничанин Микита Шворик свою першу сутичку виграв чисто технічно на туше. Я взяв прийом речах і його перевернув. Микита Шворик каже, для нього Павло Олійник – приклад для наслідування. Теперішній чемпіон тренувався в цьому залі обласного центру фізвиховання учнівської молоді з віку Микити, говорить наставник заслуженого майстра спорту України Микола Тарадай. Павло Олійник займався в мене з першого класу. Звичайно, я пишаюся з Павлом Олійником. Серед досягнень 20-річного Павла Олійника – перемога континентальних змагань та неодноразові призові місця на чемпіонатах світу. Щоб зійти на такі спортивні вершини, каже Микола Тарадай, треба системно працювати. Він був трудяга, від початку до кінця, як кажуть. На відкритий всеукраїнський турнір із вільної боротьби до Хмельницького приїхали 200 спортсменів з України, Польщі та Молдови. Тренер з Польщі Даніель Піхоцький каже, завжди залюбки приїжджає на змагання в Україну. Сала варзо одна дуже. Сильно тут подобається, їм рівень спортсменів сильний, і вони хочуть ще сюди приїжджати, набиратися. Пан Даніель говорить, подолав зі своїми спортсменами 1500 кілометрів задля серйозних спарингів, бо в Україні і найбільше в Хмельницькому сильна борцівська школа. Що підтвердила перша сутичка польського спортсмена Куби Пшибульського. Хлопець зазнав поразки від українця з різницею 7 балів. Турнір триватиме 2 дні. 200 учасників – це 28 вагових категорій. І стільки ж буде переможців і призерів. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.